А як ви проводите своє дозвілля культурно? Культурно на дачі. А що там робите? Віддихаю і працюю. А чи ходите ви на якісь концерти, в театр? Хожу. Яка остання, як приїжджаю? Яка остання була вистава чи концерт? Ні, концерт був грузинський ансамбль. Можете розказати? А що розказати? Що дуже понравилося мені. Не тільки мені, моєму чоловіку і друзям моїм. Такий, як назвати, азартний концерт був. Ну, в общем, мені дуже подобаються грузини і понравився. Це були танці? І танці, і пісні, все було. Як ми проводимо вільний час? Ну, ходимо з дітьми в парк, ходимо в кіно. Ну, в основному таке ми полюбляємо природу. Можете розказати про останній культурний вихід ваш, як ви його провели і що це було? Останній вихід це було з дітьми в ігрову. Дочка в мене 6 років, вона полюбляє на батутах гратися. Це був такий вихід сімейний. А ходите на якісь ще там вистави, концерти, можливо? Ну ходимо, так, в театр ходимо, але це було трохи давненько вже, мабуть, літом. Осінню ще не ходили. А що це за вистава? Вистава, зараз скажу, нещодавно дивилася. Це було «Шаленство в готельному номеру», здається. Є така вистава, да? Так? Так. Сподобалося? Так, дуже, так. У нас знайомі актори є, ми полюбляємо, вони нас запрошують. Ми ходимо. А як ви культурно проводите свій час в Черкасах? Культурно проводжу свій час, відвідую музей, відвідую якісь, можливо, вистави. Часто люблю драматичний театр або ж концерти, коли якісь приїжджають, тому за можливістю фінансовою. Тому а яка остання культурна подія вас вразила? Можливо, це концерт Олега Вінника, який буде напередодні, то дуже проблематично діставалися квитки, тому так ви ще на ньому не була? Не була, ну, ще ж не було. Вражені. А я вже вражена напередодні цієї події. А із минулих? Буквально нещодавно я працюю в школі, то ми відвідували екскурсії, їздила від школи, ми їздили у музей хліба, тому теж враження є. А що там було, можете розповісти? Ну, різноманітні експонати виставлені з усіх регіонів України. Це і дідухи, символ, який символізує, виставляється він до Різдва. Це такий ще з прадавніх часів символ, який відганяє злих духів, домівку охороняє. Це все виготовлялося колись родинами за круглим столом. Зараз ці всі дідухи виставляються там. Не тільки і короваї різноманітні з регіонів України, і вишивка, яка також обрядова. Тобто дуже-дуже багато всього. Тобто, якби є сенс відвідати, тому я раджу всім відвідати. Культурно. Ну, зараз такий час, сильно не накультуриться. Ну, обично ми з дітьми гуляємо з собакою. Це наша така культура зараз. А можливо, ходимо на якісь виставки, музеї? Ходимо, але дуже рідко. А на останню яку ви ходили? Ой, це було, мабуть, 2 роки назад, дівочки. Не згадаєте, що там? Ні, я ходила на виставу, по-моєму, Наталка Полтавка ще. У філармонії було. А так ми обично вдома з дітьми, собака. Це в нас такий віддих. Як ви культурно проводите свій час у Черкасах? Відпочиваю з друзями, ходимо в різні кафе. Ходите на якісь вистави, виставки музеї? Ні, ну на футбол. Концерти, можливо? Ну концерти також. А спортивні які? Спортивні. Ну сам займаюся спортом, то хожу на змагання. А як ви культурно проводите свій вільний час в Черкасах? В Черкасах? Куди ви ходите? Парк ходимо. Парк. А ще ходите? Парк 50-літтів, парк Юго-Западний, зоопарк. А можливо якісь вистави, кіно? Кіно зараз вдома дивимось, по телевізору.